В минулому відео я злегка зацепив тему про шведське радіо 30-х років і обіцяв розповісти про ще одного виробника радіо з Швеції, фірму Dux і цікавий та красивий по дизайну радіоприймач цієї фірми з моєї колекції. Зустрічайте Super GT1 Dux моделі V64 1934 року. Мало хто знає про такий цікавий факт, що радіопромисловість Королівства Швеція в 30-х роках була одним з лідерів у довоєнній Європі і залишалась такою аж до початку 60-х років, успішно конкуруючи з найбільшими виробниками радіо Німеччини, Великої Британії, Голландії, Італії та Австрії. Ще з часу свого заснування всі виробники радіотехніки у Швеції підтримували тісні зв'язки з однією або декількома європейськими чи американськими компаніями як власниками патентів і технологій. Тому часто просто дублювали їхні моделі, але в більш якісному виконанні, особливо у виготовленні розкішних корпусів, застосуванням дорогих сортів шпону карельської берези та її кореня. При цьому сам дизайн корпусів був доволі простим і заурядним, без вишуканих відкруглених форм, притаманних радіоприймачам з Італії, Великої Британії, Австрії чи Сполучених Штатів, але своїм незабутнім шармом. Все перелічене в повній степені відноситься до підприємства Dux, або DAX, якщо правильно говорити, одного з лідерів радіопромисловості Швеції і його моделі V64 зразку 1934 року. Цей шестиламповий радіоприймач по суті є копією голландської моделі 525A від Philipsa, але в значно кращому виконанні і особливо в значно дорожчому варіанті оздоблення корпусу. Така собі шведська валіза на кшталт виробів всесвітньо відомого шведського виробника надзвичайно якісних і надійних автомобілів марки Volvo з такою ж виробничою філософією – якість понад усе. Я був дуже здивований, коли побачив, що приймач у свої 90 років чудово працює і потребує тільки невеличкого влаштування, а також незначного косметичного обслуговування. І це при тому, що жодних слідів ремонту я не побачив. І жодних замін радіодеталей, навіть електролітичних і паперових розв'язуючих конденсаторів, що є стандартною процедурою при будь-якому ремонті радіоприймачів, вік яких перевищує 30-40 років. Існує прислів'я, що копія завжди хуже оригіналу. Чогось я тут засумнівався. Схоже, що в даному випадку реальність повністю спростовує це твердження. Звісно, що з купівлею ліцензії на виробництво цієї моделі у Philipsa DAX зберіг загальну принципову схему, тип радіоламп і врешті-решт отримані характеристики. Та й багато компонентів, включаючи радіолампи та динамік, є голландського виробництва. Це стосується і дуже низької проміжної частоти 115 кГц, апологетом якої був саме Philips, причому аж до початку самих 50-х років. На відміну від стандарту 460-470 кГц, якого притримувалися конкуренти. Така низька проміжна частота дозволяла отримати більшу чутливість при тій же кількості радіоламп. Але ж відомо, виграєш в одному, програєш в іншому. В радіоприймачах з в 4 рази нижчою проміжною частотою довелось пожертвувати вибірковістю. Тут вона значно гірша, особливо по дзеркальному каналі. Приймач має тільки два діапазони – довгі та середні хвилі. Хоча короткі хвилі на той час вже почали завойовувати популярність, і з наступного року вони застосовувалися вже майже у всіх приймачах середнього класу в Європі. Застосовано 6 радіоламп. Ще старого стандарту з штифтовими цоколями, але 3 з них вже нової на той час серії з новим маркуванням АК1, АФ2, АБ1, а 3 ще з маркуванням по старій цифровій системі Є446, Є443 і Кінотрон 506. Цей приймач, як виявляється, був досить популярним, про що свідчить номер шильдика
107 тисяч виготовлених радіоприймачів є колосальною кількістю річного випуску на той час. Ну що, здається, що задав все, про що хотів розповісти. Далі короткі екскурсія по ще живому ефіру на середніх хвилях і прохання висловити свою думку про це радіо і про це відео. До зустрічі наступної суботи. Plusz 1 fok között, holnap napközben 0 fok körül alakul. Мы практически сейчас об этом говорим. Благословейме води, които помним. Предаването на Звезден хоризонт продължава с следващата рубрика.